Сім'я Лебедєвих одна з 50 київських родин, яка наважилася на усиновлення. У них шестеро прийомних дітей. Найстарших хлопчиків взяли у 2006-му. Зараз їм 14. Два роки тому Леонід та Ольга дізналися про чотирьох діток з інтернату, яких не можна розлучати. Тепер вони щаслива багатодітна сім'я. К сожаліні сушіствують на жаль, у нас ще є така інституція, як інтернати. Там живуть діти за стіною. Для мене це як гетто. Я, маючи щасливе дитинство, маму та батька не уявляю, як можна там вижити. Та знайти родину щастить лише частині дітей. Усиновлювачі хочуть, аби дитина була здоровою та не старша п'яти років. Тож і виходить, що в черзі за дитиною нині дві тисячі сімей. Хоча в інтернатах дітей вчетверо більше. От ті діти, які сьогодні залишаються в інтернатах, а це 90% дітей, які або мають певні вади здоров'я. Або вже старше п'ятирічного віку. Президент підписав указ про національну стратегію в сфері прав дитини. Систему інтернатних закладів планують реформувати. Згідно національної стратегії в сфері прав дитини, застарілі заклади ліквідують. Альтернативою мають стати дитячі будинки сімейного типу. Зараз в таких закладах проживає понад 6 тисяч дітей. Ще понад 7 тисяч у прийомних сім'ях. Яна Мацієвська, Арсен Міглазов. UATV.